Поки теплопостачальне підприємство замінює теплотраси і готує місто до опалювального сезону, подбати про готовність до зими вже радять рівнянам спеціалісти. Мова йде про локальні проблеми в оселях рівнян. Це і заміна старих батарей, і чищення котлів, і інші несправності систем. Адже холодно стане, як завжди, раптово, а щоб скористатися послугами висококваліфікованих спеціалістів, потрібно буде чекати не день-два, як зараз, а значно довше. Основна проблема – це десь підтікає труба, десь не гріє батарея. Десь не встигли замінити якийсь кран, він починає тікти. В системах чи в будинках із автономним опаленням є проблема з тим, що треба почистити котел, чи треба підрегулювати щось. Я раджу це робити не в останній день. Подумати про це за місяць до того, до початку опалювального сезону, і зробити тоді, коли немає нервозності і коли є вільні майстри. В сезон знайти вільного майстра катастрофічно важко. І особливо, коли стає холодно, коли тече, дощ падає, коли от не гріє, тоді одна хвилина, здається, видається цілим днем або там цілим тижнем. Зараз це зробити можна спокійно, можна почекати. Коли прийде майстер, можна абсолютно спокійно зробити ту роботу, перевірити, чи вона буде якісна. Проблема завжди жовтня у нас – це те, що стає черга. Випадково зразу утворюється черга на місяць, на півтора тижня, і дійсно знайти майстра дуже важко. У вересні можна спокійно це запланувати і зробити ту роботу.